16-річний Данило не знає собі рівних на цьому турнірі. Студент Дніпровського коледжу радіоелектроніки переміг свого суперника у двох партіях із сухим рахунком 21-0. Каже, секрет простий. Треба атакувати більше і не набрасувати цілі. І просто тримати волан, щоб суперник ошибся. Ну і самому забивати. Данило захоплюється бадмінтоном із дитинства і мріє стати профі. Я почав тут з самого дитинства і мені подобалось, як во дворі ми грали, і потім мені прийшлося сюди прийти, і мені подобалось. Тому я почав займатися бадмінтоном. А ось для триразової чемпіонки турніру Анастасії бадмінтон – це просто хобі, яке приносить задоволення. Ні разу ми ще не програли за ці 3 роки, що я тут вчусь, ні одної гри. Раніше я займалася професіонально, але потім як-то це переросло просто в хобі і все. Іноді граю. У турнірі чоловіки і жінки змагалися в одиночному розряді, а також у міксті. Потім найкращих в командному і особистому заліках відзначили призами і медалями. Перше місце вкотре в активі Дніпровського коледжу радіоелектроніки. Друге і третє місця посіли транспортно-економічний та індустріальний коледжі. Я вважаю, що студенти повинні бути розвинутими не тільки в науках, але й в спорті. Це їм надає змогу і вивчати всі предмети на високому рівні і, звичайно ж, підтримувати здоров'я нації на належному рівні. Вже 19 березня студенти зіграють у настільний теніс. Змагання пройдуть у спорткомплексі медичного коледжу. В'ячеслав Куліш, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».